Одеський національний медичний університет запрошує на навчання. Ми велика родина, що налічує тисячі студентів з різних куточків України та світу, яких навчають наші славетні професори та викладачі. Ми поєднуємо академічний підхід та сучасні технології навчання. Наші студенти успішно опановують необхідні компетентності. Я Пірієва Світлана, я студентка 4-го курсу медицинского факультета. Вы хотите спросить, почему я поступила в ОНМЕДУ? Потому что ОНМЕДУ – это образование, которое ценится везде. Это образование, в котором много симуляционных технологий, благодаря которым мы можем оттачивать свои практические навыки. Потому что первое правило врача – ноли нацера, не навреди. Одеський медуніверситет – один з найдавніших в Україні. Йому 120 років. Ми поєднуємо традиції з інноваціями, досвід з енергією, відданість науці з прагненням служити суспільству та рятувати життя. Долучайтеся до великої дружньої родини Одеського національного медичного університету.